Цю щиру та сильну дівчину представляти не потрібно. Чемпіонку світу та України з фехтування на візках Надію Дьолох мало хто не знає. 4 роки тому з пауерліфтингу Надія перейшла в інший вид спорту. Зараз фехтування вона буквально живе. Це й відчула перші секунди спілкування з нею. Те, як завзято і з якою любов'ю вона розповідає про свої шаблю та рапіру, з якими вона виборює перемоги для України і називає улюблену. Різниця в тому, що це... тут ручка зовсім інша, клинок, і тут це колюча зброя. Тобто для того, щоб ти виграв, потрібно вколоти, щоб кнопочка нажала. А тут на шаблі самій, тут бачите, зовсім інша гарда, ручка, і тримається вона по-іншому вже, і повністю цілий клинок є, тобто якщо ти доторкаєшся до курточки, то відповідно неважливо, тут не обов'язково вколоти, це вже йде як треба вдарити. Більше. Як показує практика, більше вона на шаблі виходить. Надія працює дуже наполегливо. За весь тиждень у неї тільки один вихідний – неділя. Тренується по кілька годин. Перед змаганнями тренування стаючи більш напруженими та удвічі довшими. Категорія А – це більш здоровіша. Надійка у нас фехтує в категорії Б. Це трошечки складніші, там уражені, де хребта, там люди, які не пересуваються своїми ногами, а в візках. І, чесно кажучи, вона... Дуже велика в неї сили волі, вона справляється зі своїми труднощами, вона адаптована до всього, вона практично, я ніколи від неї не почула, що вона втомлена чи вона щось не може. За словами тренера, починала тренуватися в доволі скромних умовах. Пригадую, як показувала та розповідала трюки під баскетбольну гру. Тепер є місце, де тренуватися, цією можливістю шестірка спортсменів користується наповно. Восхищаюсь цими людьми, тому що незалежно від того, що в них є проблеми по здоров'ю, якісь особисті, у кожного свої, і вони справляються з цим і повністю самостійно в цьому житті йдуть до своєї цілі. За досить короткий час нашого інтерв'ю я жодного разу не побачила смутку в очах Надії. Я бачу тільки жагу до перемоги. Бути корисною для суспільства та гідно представляти свою країну на міжнародних змаганнях. Можливо, саме ця риса сильного характеру Наді допомогла їй вирвати свої перемоги. Маю 2 золоті медалі, це в командних шабельних, особисту медаль на чемпіонаті Європи маю, 3-є місце і 2 бронзові медалі з етапу Кубка світу. Одне командне, одне особисте. І 4 маю особисті медалі. Це з етапів Кубка світу, просто призові місця, 3-є місце. А як вона задає темпу суперникам, яких прийнято називати здоровими, вражає? Було багато таких цікавих порад. Також під час пар, коли ми фехтуємо, звичайно, ми не оминали різних веселощів, тому що треба розгрузитися, розвеселитися після важких боїв. Але так, якщо я щось не розумію, я запитаю, вона мені все розповідає. На Закарпатті люди з фізичними вадами представляють спорт у 4 нозологіях та 12 видах спорту, який на Закарпатті розвивається швидкими темпами. Практично навчально-тренувальні збори, участі в всеукраїнських, міжнародних змаганнях – це досить велика конкуренція, і з кожним роком держави всі в світі роблять акцент на роботу з людьми з інвалідністю, і з кожним роком результати все більші. В майбутньому закарпатська чемпіонка бачить себе соціальним працівником. Для цього вже здобуває освіту та роздумує, з чого почне роботу. Якщо людина народилася в місті Мукачів, а фехтування є лише в Ужгороді, як в обласному центрі, то, відповідно, в Ужгороді потрібно мати гуртожиток, доступний транспорт, доступне житло, а вже інваспорт, в нас хороший інваспорт, тобто вже тут підтримка буде, але саме нема людині де жити, вже займатися ми маємо де. Навіть я би не сказала, що соціальні гуртожитки, а потрібно ці гуртожитки, що є, зробити просто доступними. А поки вона готується до чемпіонату в Японії здобувати чергові медалі у свою колекцію. Ось так мрії та наполегливість людини здатні перебороти усі перепони на шляху. І ні візок, ні інші фізичні вади не зможуть зупинити людину, яка щодня йде до своєї цілі.